Ще одна надзвичайна пригода трапилася вже в Житомирі. Там півторарічний хлопчик випав з балкона житлової 9-поверхівки. Відомо, що подія трапилася напередодні ввечері. Дитина гралася в загальному коридорі, а коли залишилась сама, вийшла на балкон і зірвалася вниз. Медики, що приїхали терміново, госпіталізували хлопчика з різними травмами. На щастя, життю малюка нічого не загрожує, його стан задовільний. Лікарі кажуть, йому пощастило, адже впав не на асфальт, а на клумбу, що розташована знизу. Дитину було ошпиталено. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Загалом відповідальність будуть нести батьки, але на даний момент ще триває досудове слідство, встановлюються всі обставини цієї події, в тому числі і хто мав наглядати у той момент за дитиною.